Головний сервер аеропорту Бориспіль досі не працює через учорашню вірусну атаку. Пасажирів інформують у ручному режимі, а центральне табло оновлюється кожні 15 хвилин. Так повідомив журналістам перший заступник генерального директора летовища Євген Дихне. Затримки рейсів немає, утім є великі черги, які починаються ще на вході. Про це пишуть користувачі соціальних мереж. У коментарях люди повідомляють, що частина пасажирів застрягла між безпековим та паспортним контролем.